вам за моє ім'я, не знають, бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов і не говорив до них, гріха не мали. Але тепер воно виправдання за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене, і отця мого ненавидить, якби я не чинив був серед їх діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали. Тепер же і бачили, і зненавиділи, і мене, і отця мого. Але щоб здійснилося слово, що написане в законі їхньому, зненавиділи вони мене безпідставно. Як прийде утішитель, якого зійшлю вам, від отця дух істини, який від отця походить, відсвідчитиме про мене, та й ви свідчитимете, бо ви зі мною від початку. Сказав я вам те, щоб ви не зневірилися, вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі во Христі, сьогодні маємо свято великомученика, побідоносця Юрія, який, маючи багатство цього світу, маючи владу, вигідне становище в імперії, уважав це все за непотрібні речі, тимчасові, які вони в дійсності так і є, і сміливо, ставши перед імператором Діоклетіаном, визнав, що він є християнин, докорив йому, чому він, роблячи з себе дуже справедливого людину, в інших справах, а щодо християн поступає несправедливо і їх гонить, вбиває, ставши на захист християн, святий Юрій, звичайно, як це можна було і догадатися, впав у немилість самого імператора, який спочатку, як то завжди буває, старався його всілякими словами, багатствами, ще більшими, його відвернути, казати, ти такий молодий, гарний, я тобі будеш мій навіть за сина. Лише відмовся від своїх таких релігійних переконань, відречися Христа. Устами того імператора говорив диявол, але святий, наскільки він любив Ісуса, любив Бога, що він не відрікся. І навіть коли він був підданий великим мукам і тортурам, його різали ножами, мечами. Він був 3 дні у ямі негашеного вапна. Думали, що там уже лише кістки, казав, витягнуть лише кістки його, приходять, а він живий, він нічого не має. Він був багато всілякими тортурами нищений, але Господь його рятував. Одного разу вже навіть цей імператор каже, напевно, він якісь має чари, покличте якогось чарівника, мага, щоб він ті чари від нього забрав, бо його не можна вбити. Як то так? Він щось порожить. Прикликати того чарівника, він каже, добре, якщо ти воскресиш померлу людину, то ми повіримо. В дійсності, ну, ніхто таке не може зробити. Його привели там, де дійсно лежала людина, померла, і та людина, святий Юрій почав молитися, Господи, нехай вони знають, що ти є Господь.
Господь. Він не хотів для себе слави, не від Господа, але Господи, покажи, що ти є Бог один. І дійсно та людина померла встала. І навіть той чарівник повірив і прославив Бога, і багато поган, бачивши всі ті чуда, які ставалися, що ніяк не могли вбити, і потім які чуда робив святий, вони всі повірили, багато людей повірили в Ісуса. Але імператор був дуже такий упертий, і все ж таки він не вірив, він ще більше тортурам завдавав, ще більше тортур завдавав і святому Юрію. Одного разу, коли він був уже в в'язниці, після тих тортур чергових, прийшли навіть до нього. Один чоловік і каже, поможи мені, у мене був один оселитою по уяву, біда мені велика. І ти, каже, у тебе спився вдома, все добре. І дійсно він приходить, так було. Тому навіть багато тепер людей вважають, що він є захисником не лише нас, людей, віруючих, але навіть і нашої худоби, що багато хто молиться до святого Юрія, як і той один чоловік, щоб допоміг, щоб все господарка йшла добре, щоб все вдавалося. Моляться люди, і він заступається в Бога за нас. Звичайно, в кінці так і замучили, відтявши голову святому і його вбивши, але люди, християни, взяли його тіло, поховали. Тіло, яке стало вже тою реліквією, і багато храмів будувалося в честь святого Юрія. Він дійсно той гідний чоловік, який засвідчив свою віру. І нам показує той добрий приклад, як нам треба боронити свою віру, як нам треба стояти на захисті свого переконання, що ми є християни, що нашим Богом є Христос Ісус, якого ми любимо. Але як часто ми зневіряємося, як часто є якась така, знаєте, невигідна ситуація, то ми вибираємо не раз комфорт і вигоду, аніж би бути з Богом, коли це нам є невигідно. Навіть далеко треба брати така ситуація, яка в мене була, якась малина, що дитина, де каже, о, як то добре, коли є комфортно. Собі так дитина роздумує. Коли все є комфортно, кажу Іванку, та не все так добре, як комфортно. Бо коли є дуже великий комфорт, коли все вдається, така людина часто забуває за Бога, вона тішиться тим комфортом, що йому добре. І часто густо забуває. Комфорт мав і святий Юрій. Він мав багатство, повторюся ще раз, владу. Він міг бути близько біля імператора, так як у нас тут біля президента, мати вигідне становище. Але він від цього не хотів. Він знав, що це все відходить від Бога. Він хотів визнати свою віру. І ми так само, як коли ми засвідчуємо свою віру, та не тоді, коли ми молимося в тишині, ніхто не бачить. Звичайно, це є наша потреба молитися. Але коли нам не вигідно, а ми стаємо. Не коли ми маємо лишній час, а я маю не час, нічого не роблю, йду до церкви. Бо другий раз я маю десь їхати, я не піду. Так зараз навіть наперед ми собі плануємо. А так не може бути. Ми маємо завжди спішити до Бога. Завжди линути до Нього в молитвах. І коли треба засвідчити свою віру, ідучи біля храму і перехреститися, а хтось є такий, що не хреститься, треба засвідчити свою віру. Не встидатися, не боятися, але відважно йти і проповідувати свою віру своїми добрими вчинками, своєю любов'ю до ближнього свого. Тільки так ми показуємо, що ми любимо Господа, коли любимо ближнього свого, каже Іван Богослов. В цьому виявляється наша віра. Не в тому, що я сказав, що я християнин. Бо сказати людина може багато чого, так? Але не завжди воно є правда. Але ми маємо говорити те, що в дійсності є. І навіть самі для себе проаналізувати, наскільки моя віра є сильна. Наскільки я готовий свідчити про свою віру у тих невигідних не раз життєвих ситуаціях. Коли мені невигідно, але я все ж таки молюся, я все ж таки йду до церкви, хоч у мене є багато роботи, хоч зараз є погода, а потім піде дощ,
І а в мене є сіно незребене, піду до церкви, вже не спію зребсти, і дехто може піде зребе. Так. А це значить слабка наша віра, ми маємо довідатися Богу, якщо Бог нам очить, то й вислужить, правда? Якщо і багато таких простих, здається, ситуацій в житті трапляється, коли ми вибираємо не раз не Бога, а сон, роботу, відпочинок, і багато-багато так можна перераховувати до вечора. Скільки ми не раз вибираємо і замість Бога вибираємо інші речі, тим самим ці речі ставимо як ідол для себе. Відвертаємося від Бога, а тоді не раз плачемо, думаємо, звідки така і така біда в нас є. Цей світ попав у таку велику невинність не через те, що Бог нас не любить, Бог нас любить своїм Богом. Для нас приготовив давно, коли розіб'явся за для нас на хресті, коли найперше сам віддав життя за нас. Цим вже Господь наказав найбільшу любов. Бо сам казав, що немає більшої любові, коли хто життя своє віддає за друзів своїх. Це пам'ятав святий Юрій, він також віддав своє життя. Але ми не раз не віддаємо життя. Ми не раз не те, що життя, ми не раз деякі ситуації не можемо проміняти на те, щоб прийти до Господа і віддати Богу належне. Ми не раз думаємо собі, що хтось інший має допомогти тому чи іншій людині. Не я, бо є хтось ближчий, бо є хтось, хто має більше часу, ніж я. Не раз так ми собі думаємо, а так є. Але коли ми бачимо потребуючу людину, коли ми бачимо будь-які такі ситуації, які від нас вимагають доказу нашої віри, ми повинні негайно це робити. Не сумніватися, навіть не зважаючи на осудження, не зважаючи на всякі такі непотрібні речі, які будуть, може, в нашу сторону від інших людей йти, але ми все одно маємо робити добрі вчинки, засвідчити свою віру тут на землі, щоб Господь нас уважив, щоб ми є гідні прийти до Нього у Царство Боже. Амінь. Христос воскрес! Промовмо всі зі всієї душі, зі всієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Молимось за Святійшого Вселенського Архиерея нашого Франциска Папу Римського, Блаженнішого Патріарха нашого Святослава і Пресвященнішого Митрополита нашого Кирволодимира, за тих, що служать і послужили в Святому Храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі, братів наших. Молимось за Богомережений народ наш, за правління і все військо. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось, щоб ворожнечу, ненависть і всілякі злодіяння та війну викорінити любові, мирне співжиття. Усім слугам Твоїм нашій батьківщині в Україні подати, і побожному та спокійному житті усіх утвердити. Господи, вислухай і помилуй. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Лікаря душі тіла, до Тебе з любові серці покірному припадаємо та кличемо стіли хвороб, вилікуй терпіння душі тіла, слух Твоїх, усіх хворих, потребуючих нашої молитви, і вина яких Ти знаєш, Господи. Простим, як добросердне, всі прорішення, добровільні і недобровільні, скоро мені визнедує, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Боже змилування, ласки, здоров'я та спасіння, Слово Боже, за здоров'я та добру долю.
Богдані, Віктора, Вікторії, Софії, Кіромочки за здоров'я та Боже благословення в день Ангела для Юрія та Віталія, їхнього здоров'я і благословення всіх життєвих дорог, і подяка за прожитий рік, за здоров'я, з днем народження і день Ангела Юрія. Нехай Господь Бог і Блатінка Божа їх захищає, благословить за здоров'я і всіх іменинників. І щоб Господь благословив їх за здоров'я і Боже благословення всіх жертводавців добродів нашого храму, що складають свої щирі офіри, щоб сповнилися їхні добрі бажання. Господи, вислухай і помилуй. Особи причинилися до оголошення спасіння, зростання святості народу і поширення Божого царства. Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої, багатої милости, за те, що творить нам милостиню, і за всіх християн. Господи, помилуй. Бо милостивий чоловік, любець Богу, Святові славу, села і моцію, Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Святому Духові нині повсякчас і навіки вічні.
страхом Божим ходять до нього. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Нині, повсякчас, і навіки вічні.
Прощення, відпущення гріхів
Thank you.
знали, святий мирний, безгрішний, випросивши самі себе, і один одної все життя наше Христу Богові віддаймо. І Господи! Оди освячення наше тобі славу посилаємо всій силою Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Хвалите Бога в святынях, Його хвалите, оберди.
радуйся на слухання святої Євангелія Господа Бога Господа, и дух мира Дию Божий спас.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спасительша на тебе уповаю. Спасина.
засмучених, радостей скривджених, покрови. Святого Священного